Бум піцерії у столиці. За останні 10 років цей фастфуд став таким популярним, що влаштовують навіть змагання. Кожен заклад має свої секрети, але навіть італійці визнають, що українці роблять більш естетичну піцу. Не обов'язково бути неаполітанцем, щоб робити неаполітанську піцу. У цьому переконаний Віктор з Київщини. Він уже кілька років готує піцу в столичному ресторані. Для цього навчався аж у Неаполі. Хоча, каже, доки руки звикли, бувало всяке. Була і горіла, була і рвана, була і піца на полу. Все, що хоч було. Але тепер ідеально знає тісто. Уже навчив десятки піцайол. І нещодавно заклад внесли до списку найкращих у Європі. Рецепт не секретний. Секретна технологія, бо треба вміло користуватися кількома видами лопат, а ще на око визначати температуру в печі і все робити швидко. Справитись з такою температурою в печі 480 градусів дуже важко. І піца, яка випікається за 90 секунд, плюс-мінус, справитись з цим і не спалити піцу – це дуже важко. Інгредієнти майже всі італійські, а от дрова – українські. Граб і бук – ідеальні. На зовнішній вигляд це буде впливати, на смак це буде впливати. Якщо вам приготують піцу на сосні, то ви це відчуєте. А тут роблять щонайменше 200 піц щодня. Заклад – один із 18 в мережі. Постійно розширюється, бо попит є. Це зручна їжа і вона швидко в приготуванні. Доставка в нас також максимум 1 година. Мені здається, що якщо смачна піца, все смачно, то тоді гості йдуть. Зараз готують одну з улюблених. Класична піца Маргарита, в яку входить звичайне тісто, томатний соус, моцарелла та базилік. Шпинат, лосось, печериці, оливки, артішоки. Класичних піц, якщо замислитись, то їх не дуже багато, особливо в Києві. Традиційну неаполітанську піцу, то їх майже немає. Секрет смаку – пікантний томатний соус і якісна моцарелла. І теж унікальна піч. Робочий камінь зроблений з вулканічної породи вулкана Візурі. Страва у нас стала такою популярною, що вже третій рік організовують чемпіонат для піцемайстрів з усієї України. Цьогоріч їх аж 33. Основні вимоги – бути повнолітнім громадянином України та вміти готувати піцу. Це просто, це смачно, це вигідно як для виробника піци, так і для споживача піци. І це просто круто. Оцінюють страву за смаком, також важлива презентація та чистота на робочому місці. Зараз піца перевершила саму себе. Навіть ми в Італії не говоримо, що йдемо в ресторан, а кажемо, йдемо на піцу. У ній є залізо, вуглеводи, білки. Аби отримати цю кількість речовин, потрібно з'їсти макарони, салат, м'ясо або просто з'їсти одну піцу. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Мирослава Прокопюк. Факти ICTV.